О 10-й ранку варязький човен підпливає до давньоруського городища у Басовому куті. Тільки що причалили, перший раз використали цей човен як вантажний. Причалили вдало, зараз будемо будувати пірс. Бо ми екскурсії вводимо з одного кінця Басівкута в цей кінець. Тут у нас пірса поки що немає, то щоб люди по грязюці не ходили, зробимо сьогодні, постараємось зробити причал невеличкий. Ну і розчистити територію граблями. Ми хочемо зробити перший фест. Це, здається, 20-те число, бо пізніше оголошено. От, і до нього ми хочемо підготувати територію, щоб тут вже люди якби ходили, щоб вони бачили не чагарі, а щось вже таке більш приємне для ока. В першу чергу хочемо відкрити берег тут, бо тут нічого не видно. Хочемо відкрити воду, щоб було видно, щоб воно було гарно. Задля цього керівник клубу історичної реконструкції Оствиця Юрій Ойцюсь організував сьогодні першу толоку на території біля давньоруського городища. Вирішила прийти просто допомогти знайомим. Вони, ну, така ініціатива, роблять музей під відкритим небом своїми силами. Запрошують всіх бажаючих, хто має час допомогти. Такі толоки планують організовувати щосуботи, зазначає Юрій Ойцюсь. І запрошує долучатися усіх охочих допомогти. Адже розчистити від чагарників та сміття мають усю цю територію. Плануємо запрошувати сюди офіційно археологів, щоб вони досліджували Басівкутське городище. На базі цих досліджень ми хочемо створити музей живої історії, відтворити побут тих людей, які тут жили, якби, ну, по мірі можливостей. Те, що знайдеться, воно якби показано в цьому музеї. Майстерню човнів хочемо зробити, будувати ще човни. Створення музею «Просто неба» городище Оствиця на Басовому куті у числі проєктів переможців цьогорічного громадського бюджету. На його втілення мають виділити майже 1 мільйон гривень. За ці кошти планують відтворити архітектурний та культурний образ давньоруського поселення 9-13 століть. Валентина Гордич, Артур Журов. Новини на Суспільному.